Знаєте, пане Євгене, окрім цього, відбуваються також певні цікаві процеси. Наприклад, пан Умєров, міністр оборони, Андрій Єрмак, глава офісу, в рамках делегації в Сполучених Штатах. І нам відомо про те, що Умєров до свого колеги Остіна звернувся з певним списком цілей на території Російської Федерації і проханням про дозвіл використовувати американську зброю, далекобійну зброю і бити по цим цілям. Ми не знаємо, до чого прийшли сторони, я думаю, що згодом дізнаємося. Але паралельно з цим президент Зеленський звертається до наших союзників в Європі, до Франції, до Німеччини, до Великобританії, до Сполучених Штатів за океаном і просить дозволити бити. Це він наполягає буквально на цьому. І ось цей такий настирлива така риторика, ну насправді вона імпонує, скажу відверто. Як ви думаєте, чи погодяться західні партнери на дати дозвіл використовувати їхню зброю? Чому вони досі цього не зробили? І якщо вони згодяться, як ви вважаєте, як це нам допоможе у цій війні? Що відбудеться, тобто практично, що зміниться? Почнемо з того, власне, чому вони нам досі не дозволяють? От, на жаль, причина вкрай, вибачте, тупа. Справа в тому, що коли ти говориш про такі речі, як велика геополітика і війна, власне, яка вирішує, яким буде світовий порядок, то хотілося б, в принципі, очікувати, щоб західні лідери були от людьми відповідного масштабу, які саме так мислять, які от... А воно не так. А це люди, які різними шляхами прийшли до своїх нинішніх, скажімо так, топ-позицій, і далеко не обов'язково психологічно готові до того, яка відповідальність на них зараз звалилась. І, зокрема, нашим головним союзником, який має найбільше важелі впливу і на нас, і на інших наших союзників, є, вибачте мене, 80-літній дідуган, на межі саме старечої деменції, який реально інколи забуває, вибачте, як кого звуть. Там буквально вже інколи чекаємо, коли він забуде, як його звуть. А натомість, що він добре пам'ятає, це те, що він виріс в роки холодної війни і виріс не яструбом холодної війни, а виріс, вибачте мене, глибоко переляканим з оцим жахом якось побачити за вікном ядерний гриб. І оцей його юнацький жах, який от буквально в нього на підкорки закарбувався, от він дуже багато визначає в його поведінці. І враховуючи ще раз, що це людина в старечій деменції, я боюсь, що ми це не подолаємо. Це, ну от, в кого є, бувають, наприклад, літні родичі, от хороші, рідні нам люди, але в яких от вже певні пішли вже, скажімо, розумові розлади. І їх неможливо переконати ніякими фактами, якщо їм вже щось от втімяшилось, що називається. От, і, на жаль, тут така історія. От він собі вигадав, що якщо тільки хоч одна американська ракета полетить в глибину Росії, то от Путін нажме велику страшну червону кнопочку. От і навіть Курск, боюсь, що його не переконав. От хоча насправді для дуже багатьох інших на Заході, хто поділяв такий же страх, Курск полікував. От Курск блискуче показав, що от, як там писав російський класик київського походження, розрухані в клозетах, а в головах. От червоні лінії, як виявляється, вони не на карті, а вони виключно в головах тих людей, які їх собі вигадали. От купа людей на Заході були глибоко переконані, що хоч один український танк проривається на власне саме справжню, ну, от визнану російську територію, не свіже приєднану там окуповану, а от реально їхню законну. І все. І червона кнопка, ядерний гриб, апокаліпсис. Ну що, ми контролюємо вже 1000 кілометрів їхньої законної території, розширяємо цю цифру кожного дня, от просуваємося далі, і ніякого скайфа не сталося. От не небо не впало, апокаліпсис не вімкнувся, ніякої червоної кнопки. Дуже багатьох на Заході це полікувало, але боюсь, що не дідуся Байдена. Тому, чесно кажучи, я з повагою ставлюсь до спроб наших керманичів достукатись до західних лідерів, бо якщо не стукати, точно не відкриють. Але боюсь, що оці двері поки що все ж таки ще не відкриються. Я гадаю, що в реальності ми зможемо повернутися до цього питання в залежності від того, кого оберуть наступним президентом США. І от якщо це буде Камала Гарріс, можливо, тоді питання вдасться зрушити. І теж можливо. Але в даному разі ми не знаємо, ні оберуть її, чи не оберуть. І також ми не знаємо її ставлення до цього питання. Вона з цього приводу старанно мовчить. Але принаймні, ну там принаймні адекватна людина, з якою можна буде якоюсь раціональною саме аргументацією говорити. Тому боюсь, що зараз поки ці наші спроби нічого не дадуть. Але вибачте.
Але не так вже це і страшно. Справа в тому, що що взагалі відбувається в ході цієї війни, от, ну, крім всього іншого. З нас, можна сказати, виковують наддержаву. От ми чим далі, тим більше стаємо самодостатні. От чим більше нам не дають чогось, що нам треба, ну ми просто беремо і вчимося це робити самі. От нам від початку війни забороняли західною зброєю бити по Росії. Ну що, в нас з цього розвинулась ціла нова галузь виробництва, дрони дальнього радіусу дії. Далі до них додались наші вітчизняні крилаті ракети. Як на мене, одна з найважливіших новин минулого тижня – це про те, що пройшло вже випробування нашої першої балістичної. Абсолютно. Так, це поки що ще полігонне випробування, це прототип. Але ж ми бачили на прикладі дальніх дронів, настільки швидко ми проходимо шлях від прототипа до масового серійного виробництва. Тому цілком може бути, що коли Захід дозріє дозволити нам бити атакам саме по Росії, а нам це вже буде абсолютно не потрібно, бо в нас вже буде свій грім, який принаймні за попередніми технічними характеристиками, ну принаймні на момент, коли замовлялась його розробка, то він був значно кращий за атакам, насправді. І да, проблема була в тому, що до 23-го року це ніхто не фінансував. І тому тільки в 23-му році стартувало те, що могло бути зроблено ще 10 років тому. Але вже є так, як є. В 23-му воно стартувало, і судячи з усього, днями воно вже пройшло випробування. Тому цілком може бути, що якраз за якийсь час, а нам просто буде глибоко байдуже, дозволяють вони бити їхнім старьом 80-х років по Росії, чи не дозволяють. У нас буде своє, новеньке і краще. Принаймні по дронах ми цю історію вже повністю пройшли. От тепер повторити її по балістичних ракетах. Ну я ж кажу, взагалі це частина такого дуже важкого, дуже дорого оплаченого нами процесу, але дуже важливого. От пам'ятаєте взагалі реально, ким ми хотіли бути, от ким ми себе бачили до цієї великої війни? Ну в нас, власне, максимум амбіцій і бажань був, це бути такою звичайною середненькою центральноєвропейською країною. От така собі аграрна околиця Євросоюзу. Так, в Євросоюзі, але далеко не на лідерських позиціях. Ну тут просто така собі от затишна провінційна європейська країна. Ну нам такого вибору не лишили. От просто не лишили. В нас тепер тільки два варіанти. Або ми програємо і нас просто не буде, нас зітруть просто з мапи, або ми станемо наддержавою. От з нас виковують наддержаву, і те, що відбувається з оцими дальніми ударами, з ракетною програмою, то що це частина цього процесу. Ми стаємо, якщо ми тільки виживемо, ми станемо дуже самодостатні, і, вибачайте, вони ще потім пожаліють про те, що вони довели нас до такої самодостатності. З нами далі доведеться рахуватися після цієї війни. Це дуже цікаво сказано. Але дозвольте запитати, можливо, коротко. Пане Євгене, а що може бути цілями нової балістичної ракети? Я розумію, що, можливо, до цього ще далеко. І от друге запитання. Наскільки важко, наскільки довготривалий процес поставити на серійне виробництво такого виду зброї? З кінця важко, дуже важко. Зробити прототип простіше, ніж налагодити серійне виробництво. Особливо налагодити серійне виробництво в умовах, коли в нас прилітає. Оце, мабуть, найважча частина цього. Тому що, в принципі, то, ну, не забуваємо, що ми це робимо з абсолютного нуля. Не забуваємо, що взагалі-то в нас був Южмаш, у нас було КБ Південне, от які не просто робили балістичні ракети, а вони їх робили сотнями на рік. От і все ж таки більшість технологій збереглася. Тому зараз, я думаю, стоїть питання швидше про те, де саме буде налагоджено це виробництво, як його зробити захищеним від ударів, тому що, ну, безпосередньо на Южмаші, я гадаю, що ніхто навіть пробувати не буде, занадто близько до фронту, туди все може долетіти. От, ну, але, оскільки в основі технології є, то все ж таки це, да, це складне технічне питання, але це саме, ну це не з нуля ядерну бомбу зробити, це все ж таки поновити ті технології, що в нас були, оновити їх, скажімо так, вдосконалити і роздосередити виробництво замість одного завода-гіганта десь на інших виробничих площадках, розкиданих в Україні. Це все питання, які не прості, але абсолютно піддаються вирішенню.